Тарас Семенюк, аналітик Інституту освітньої аналітики «Solid.Info». Пане Тарасе, раді бачити вас. Вітаю. Доброго ранку, Тарас. Доброго дня. Доброго дня. Так, ну і почати нашу розмову, власне, хотілося із вашого бачення стосовно візиту Кулеби до Китаю. Ми бачили матеріал в нашому етері. Тепер хотіли почути вашу думку. Зокрема, наскільки цей візит був важливий як для України, так і для Китаю? Сам візит, він однозначно є знаковим, адже з 2012 року подібних візитів до Китаю не було. Чи за часів Януковича був такий візит. Ну, звісно, якщо говорити про вагу візиту, звісно, це є, можна назвати, навіть певним проривом в двосторонніх стосунках України та Китаю. Ми дещо були, ми якось за останні 10 років не догледіли стосунки з Піднебесною. Ми десь сприймали їх як другорядні. Тому війна заставляє нас оглядатись і переглядати свою зовнішню політику і шукати можливість, адже співпраці з Китаєм, бути ближче до Китаю, адже Китай має велику вагу, зокрема, в того, що ми називаємо майбутню модель безпеки, чого, власне, вимагає і диктат майбутніх переговорів. Тобто війна не може тривати вічно, вона завершиться переговорами, але ось недостатньо виграти війну, а більш можливо виграти мир після війни. Тобто, якою буде модель безпеки? Оцього важливо. Тому в цьому плані Китай, очевидно, відіграє одну з ключових ролей для формування цієї майбутньої моделі безпеки. Ну і, звісно, якщо порівнювати пропозиції Китаю щодо мирного плану, вони не є ідеальні і не сходяться з нашим планом бачення справедливого миру. Попри це, важливо, що відбувається діалог. Бо коли сторони не спілкуються, тоді годі шукати якогось компромісу. Тому, звісно, візит є знаковий, візит є потрібен. І ми сподіваємося, ну, справжні результати візиту ми побачимо, я думаю, трохи згодом, не зараз. Пане Тарасе, знаєте, я зловив себе на думці, що цей візит Кулеби і представники ЗМІ, колеги, і аналітики розглядали через, ну, практично через мікроскоп. Дуже детально намагалися проаналізувати заяви, слова, ну, ось ці коментарі Кулеби, коли він записував, так, і коли тільки приїхав, і потім. А хочу запропонувати вам зробити це, скажімо так, через телескоп. Давайте все ж таки поговоримо про те, що Китай, попри цей візит, погодьтеся, ну, генеральну свою лінію і бачення, і ставлення до України не змінив і навряд чи змінить. Wall Street Journal цікаво написали, Китай вдає глобального миротворця у війні, але вже обрав, кого підтримує. Згадаймо підтримку китайську різними компонентами подвійного призначення. Згадаємо, як Китай продає супутникову інформацію росіянам. Ми часто говоримо, що Китай підтримує росіян, але Китай реально підтримує за гроші. Китай просто продає і товари різні, і так само інформацію. Але генеральна лінія Китаю при всій повазі і дипломатичній роботі до пана Кулеби навряд чи змінив після цього візиту. Ну, було б в певній мірі наївно очікувати, що дійсно Китай буде підлаштовуватись під наше бачення. Ми маємо дорослішати всі з вами і розуміти, що світ не крутиться довкола України. Це, можливо, некомфортно чути, але так є. Ми не є центром всесвіту, і навіть попри те, що триває війна, ми зважаємо на інтереси і повинні, перш за все, скажімо так, працювати над цементуванням власних інтересів, але не забувати, що і наші сусіди або наші союзники мають свої інтереси. Я це називаю добою в дипломатії інтересів. Попри те, що ми далі так працюємо, і наша дипломатія, як на мене, працює в моделі дипломатії справедливості. Відповідно, годі очікувати від Китаю якихось певних поступок і циркулювання своєї зовнішньої політики на догоду нам. Ні. Китай буде переслідувати свої інтереси, особливо, що стосується комерції. Так, дійсно, товари продаються в Росію, але Китай це сприймає з точки зору бізнесу. Ми ж теж і отримуємо китайські дрони, ми теж використовуємо їх на фронті. Тобто для Китаю це є всього-навсього бізнес. Так, Китай жодних сантиментів не вкладає, ми ні разу не чули
ну, принаймні я ні разу не чув, щоб китайська сторона висловлювала жалі з приводу руйнування численних об'єктів цивільної інфраструктури, загибелі мирних жителів. Я принаймні співчуття в наш адрес не чув. Я чув співчуття з боку наших союзників. Відповідно, це теж про щось говорить. Тому нам потрібен Китай як прагматичний партнер, який може, якщо нам вдається переконати його не надавати напряму зброю Росії, це вже великий прогрес. Якщо нам вдасться домовитися щодо присутності китайського представника, ну як мінімум міністра закордонних справ на майбутньому саміті миру, що Китай, в принципі, не відкидав такої можливості, це вже теж прогрес. Якщо нам вдається говорити на саміті миру, на основі, беручи за основу формулу Зеленського про справедливий мир, якщо Китай обговорює з нами цю формулу, це теж прогрес. Ну і очевидно, якщо говорити про довгострокову співпрацю, чи Китай зацікавлений в тому, щоб Україна була, не люблю цього слова, але мостом до Європейського Союзу, адже Китай не бажає, ну за моїми оцінками, Китай не бажає і не має в планах, ну принаймні, пропагувати і робити велику війну в Європейському Союзі. Адже це один з найбагатших ринків, де, звісно, Китай зацікавлений працювати. Інакше б не вибудовувались такі тісні стосунки з Францією, з тією ж Угорщиною, так? Тобто як-не-як, але, в принципі, довгострокові стосунки між двома країнами будуються. Тому я не бачу зараз сигналів про те, що Китай хоче якимось чином створити хаос в плані війни в Європейському Союзі. Китаю, можливо, буде цікавий сам хаос в політичному плані, тобто де еліти не можуть, скажімо так, прийняти рішення і остаточно, скажімо так, відділитися від Сполучених Штатів Америки, адже основний акцент – це, щоб європейські партнери для Китаю не залежали від Сполучених Штатів Америки. І про це, до речі, і Еммануель Макрон неодноразово говорив, що Сполучені Штати нам не будуть диктувати умови нашого життя і нашого розвитку, і з ким ми маємо товаришувати чи торгувати. Тому Китай може бути зацікавлений в стабільності, і на цій стабільності можемо грати. Ну і останнє, дуже важливе, коротко вже, це є фактично ось цей ультиматум Путіна, який прозвучав під час швейцарської мирної конференції, він, очевидно, вибив з рук лідерство Китаю. Адже Китай виступав свого часу до цього моменту лідером пропозиції мирної формули. Тобто зупинка, нагадаю, китайська формула – це зупинка війни на існуючих територіальних географічних координатах. Та лінія фронту зупиняється такою, якою вона є. І після цього вже відбуваються певні переговори. Росія ж навпаки пішла далі, вона висунула свій абсолютно, скажімо, нікому не потрібну вимогу. Україна має віддати свої території, що це абсолютно не, ну скажімо так, це зрозуміло, що ні Україна, навіть Китай не може штовхати чи погоджувати таку формулу діалогу. Ну і звісно, Китай розуміє, що Путін може грати в свою гру. Я цілком припускаю, що візит Кулеби може бути теж сигналом того, що Китай може будувати свою політику з Україною без оглядки на Москву. Адже складалося враження раніше, що саме та ж Білорусь має можливість співпраці з Китаєм саме через благословення з Москви. А це не так. Тому Китай абсолютний господар зацікавлений в тому, щоб вибудовувати двосторонні стосунки без оглядки на Росію. Тим більше Росія перебуває в певній такій, я би навіть сказав, ресурсні залежності від Китаю, бо без підтримки Китаю Росія не зможе оновлювати свою зброю. Тому залежність більше є Росії від Китаю. Нам же ж в цьому плані це є наш час, щоб максимально швидко оперативно побудувати, заручитися тісною підтримкою саме Китаю, оскільки Росія хоче грати свою роль без оглядки на Китай. Так, хоче, але чи може? Тому що саме Китай основний є, ну, фактично,
торговельно-економічний зараз, ну, якщо не союзник, то партнер Російської Федерації. Пане Тарасе, думаю, ви точно звернули увагу на те, що після зустрічі з міністром закордонних справ України, паном Кулебою, його китайський колега Ван Ї вирушив у Лаос. От здавалося б, наші глядачі можуть поставити цілком логічне запитання, друзі, ну, вирушив, то й вирушив, а що в Лаосі? А в Лаосі він зустрічався якраз таки з Лавровим. Тет-а-тет, зустріч була, були там, звичайно, офіційні заяви, щось на кшталт. Ось ми разом з Лаосом тут будемо формувати свій там вектор миру, підтримку стабільності в регіоні і так далі. Але ми дуже вірогідно можемо припустити, що йшлося якраз про перемовини з Кулебою. Як ви думаєте, цей контакт наскільки можна вважати випадковим або ж навпаки абсолютно чітко запланованим і про що могли говорити вже Лавров та Ван Ї? Я не знаю, як відповісти на ваше питання. Я не маю відповіді на це питання, тому що в мене мало інформації, на жаль, до руки. Я не можу сформувати тут якийсь аналіз, тому що дійсно дуже мало інформації. Сам візит, він є, сама зустріч, в принципі, не є якоюсь знаковою, але очевидно, якщо це відбувається в Лаосі, звісно, під тим є якийсь контекст, але поки я не можу дати вам аналіз в цьому. Пане Тарасе, я б хотіла продовжити ту думку, яку ви починали до того, стосовно співпраці Росії і Китаю. Неодноразово в інформаційному просторі з'являлося таке твердження, знаєте, що ніби російський диктатор Путін – це васал Китаю. Ну, а також цікаву заяву зробив в інтерв'ю агентству Bloomberg президент Фінляндії Олександр Стуб. Він заявив, що єдиного телефонного дзвінка від китайського лідера Сі Цзіньпіна до російського диктатора Путіна могло би бути достатньо для припинення війни в Україні. На вашу думку, які важелі впливу на РФ має Китай і наскільки можливий таке завершення війни одним телефонним дзвінком? Я думаю, ніяких важелів впливу на Китай немає. Китай немає на Росію. Це є ілюзія, що ми думаємо про те, що один дзвінок може вирішити все. Так не буде, і я просто рекомендую не жити в рожевих окулярах, а абсолютно сприймати всю справу серйозно. Якби Китай хотів завершити війну, то і мав би такі можливості, скажімо так, впливу на Москву, війна би взагалі не починалася, тому що вона не є вигідна Китаю. Натомість Росія в руках Китаю може бути інструментом послаблення Заходу. Ось це більш вірогідно. А я, скажімо, історія про те, що хтось комусь є васал, це ми хочемо так сприймати Росію чи Китай і їхні стосунки. Ми так хочемо намалювати собі образ певної залежності Росії. Ми бачимо, що Путін не змінив своїх цілях, і якби Китай знову ж таки мав за ціль змінити і хотів би щось змінити, мав би можливість змінити. Очевидно, бо це можна було би змінити, адже контакти на рівні дипломатів завжди відбуваються. І Сполучені Штати неодноразово закликали Піднебесну максимально вплинути на Росію, але ми бачимо, що результату це не принесло, тому що Росія може бути вигідна Китаю як інструментом послаблення самого Заходу і консолідації авторитарних держав, так званих, як це називають, Вісла, наприклад, це можна так назвати. Ну, але, пане Тарасе, знову ж таки, повернуся до телескопу. Китаєві війна Російської Федерації проти України теж цікава в контексті своєї майбутньої війни, про яку теж і думають, і, вочевидь, намагаються там змоделювати різні сценарії щодо Тайваню. Знову ж, пам'ятаємо, наскільки прискіпливо, уважно стежив і Тайвань, і, вочевидь, Китай за Чорним морем, за тим, як Україні вдалося свого часу Москву потопити і так далі, і так далі. Тому що якщо буде все-таки спроба повернути, як вони кажуть, Тайвань, то, безумовно, це будуть саме морські операції. Ось зараз, чи можна сказати, що все-таки наші успіхи на фронті і наша можливість стримувати Російську Федерацію і в майбутньому, сподіваємося, перемагати, це убезпечення від дій Китаю, спрямованих на повернення Тайваню саме військовим шляхом? Безумовно, військово-морські сили України демонструють феноменальний майстер-клас, як не маючи бойових кораблів великого флоту, топити великі кораблі свого противника. Звісно, не маючи таких можливостей, ми це робимо, використовуючи всім доступні, скажімо так, засоби,
які виготовляють саме в Україні. Звісно, це є. Ми даємо всім зрозуміти, що українці вміють воювати, і українці можуть створити свій продукт, який буде топити навіть такі флагмани, як Москва. Знаєте, тому... я перепрошую, хочу дуже коротку ремарку. Перепрошую в автора цієї думки, але вона ну надкласна, як на мене, що це вперше в історії, коли країна, яка не мала флоту, закінчуватиме війну з флотом, а країна, яка мала флот, закінчить без. Будь ласка, продовжуйте. Ну, дай Бог, щоб ми мали свій флот, безумовно, але ми теж і розуміємо, що не завжди і наявність флоту є визначальна в твоїй, визначально є в твоїй силі. Тобто ті кораблі, які ми вже потопили, які, скажімо, пошкодили, очевидно, відновленню, можливо, десь щось і, скажімо так, підлягає, але на це потрібні великі ресурси, і Росія не буде їх витрачати сьогодні. Тому стає питання, а чи доцільно мати такий флот, а чи доцільно взагалі планувати такий флот, який багатокоштовний, який надто дорогий і може бути знищеним звичайним дроном морським, який запускається, і не до кінця може що. Тобто Китай, очевидно, може розглядати, і всі країни вчаться те, як ми це робимо. І, очевидно, не просто вчаться, а вони думають, яка може бути протидія таким безпілотникам. Це є класика ведення війни. Тобто на будь-яку дію завжди знаходиться протидія. І я переконаний в тому, що і Китай, і Тайвань, вони над цим теж саме, і Сполучені Штати Америки. Тобто вони розуміють, що москітні дрони, які літають, які можуть бути запущені, і велика кількість таких дронів, чи FPV-дронів, можуть знищити або значно пошкодити велику субмарину або корабель, який фактично може на собі нести кілька бойових літаків. Тобто часи змінюються, підходи у війні змінюються, інструментарій теж. Тому, звісно, в цьому випадку було б доволі дивно чути, якби хтось нехтував досвідом військово-морських сил України і не вдосконалював свою оборону, особливо що стосується кораблів. Так, пане Тарасе, ну що ж, будемо резюмувати. На жаль, часу у нас залишається не так багато. Отже, поїздка відбулась, і це важливо, попри всі моменти, пов'язані з Китаєм, комунікацію, ну, втрачати повністю її не потрібно, а продовжувати налагоджувати так. І наостанок про те, як на цей візит реагували наші союзники, чи відстежували це в Сполучених Штатах, можливо, натрапляли в іноземній пресі на якісь такі коментарі, чи, в принципі, вони знали, розуміли і просто спостерігали? Ну, очевидно, всі знали про цей візит, і я думаю, що Сполучені Штати були абсолютно не проти такого візиту. Я дослівно не зможу процитувати, але я не зустрів жодного негативного коментаря навіть у пресі. Про те, що це є свідчення того, що Китай важливий в комунікації, в формуванні майбутньої моделі безпеки. І очевидно, якщо ми говоримо про стратегію збирання країн на підтримку мирної, справедливого миру формули Зеленського, очевидно, це говорить про те, що і Китай, якщо долучається до цієї формули, або принаймні до переговорів щодо майбутнього миру, Росія тоді залишається одна єдина в цьому плані. Ось тут, власне, роль такого не, скажімо так, не прямого, але ситуативного знакового тиску може відбутися на Росію, коли Китай буде згідний публічно обговорювати зупинення війни, буде публічно обговорювати, як не допустити майбутньої війни і, очевидно, як повернутися в русло міжнародного права, де не історичні контексти вирішують майбутні територіальні претензії, але чітке дотримання норм закону.